Пане Любомир Воробій, я хочу вас запросити на прогулянку по Львову, але оскільки у нас карантин, то я запрошую вас у віртуальну мандрівку. Ми помандруємо по Львову, оглядаючи зображення, а я буду вам про них розповідати. Місто Львів лежить поміж пагорбами Горбогір'я Розточчин на головному європейському вододілі. Ріки розходяться звідси до Балтійського і до Чорного моря, тому у нас немає великої ріки. Перша згадка про наше місто – датується 1256 роком, однак, без сумніву, це поселення існувало давніше. До Львова можна прибути літаком, автобусом, машиною, але найчастіше наші гості приїжджають до Львова поїздом. Перший вокзал у Львові мав ось такий вигляд. Залізнична колія з'єднала наше місто з тодішньою нашою столицею, містом Відень, у 1861 році. Побудова залізниці мала величезне значення для розвитку нашого міста. Під кінець 19 століття, коли всі приватні залізниці були зосереджені в державній власності, постало питання побудови нового вокзалу. В 1899 році почалося будівництво головного залізничного вокзалу в місті Львові. Проєкт цього вокзалу зробив видатний архітектор, професор Львівської політехніки Владислав Садловський. Львівська політехніка виховала ціле гроно блискучих архітекторів, які зробили величезний внесок у розвитку нашого краю. Їхнє творіння продовжують милувати наше око і приносити користь. Гляньте, який це гарний, симпатичний, красивий чоловік був. Коли ми приїжджаємо на залізничний вокзал у Львові, ми бачимо, що вокзал складається з двох частин. Власне, вокзальна будівля з трьома куполами, а також перони, які накриті ось такими металевими дебаркадерами. Колись поїзди були набагато коротші, вони повністю поміщалися під ці дебаркадери. Зараз, звичайно, що вони вміститися не можуть. З кожного із п'яти перонів є вихід до тунелю, через які можна пройти в головну залу вокзалу, а також вийти на площу Двірцеву. Назва така зв'язана з тим, що двірець означає, власне, залізничний вокзал. Якщо ми вийдемо з вокзалу і підемо наліво, то ми можемо потрапити до автовокзалу, який називається Двірцеві, якщо нам потрібно їхати кудись далі. Ось є зображення вокзалу і площа перед вокзалом, стадії реконструкції, яка вже в основному зараз завершилася. Тут чудово видно загальну панораму. Ви бачите всі п'ять перонів, бачите будівлю вокзалу, велична, надзвичайно схожа на храм. І коли ви вийдете, підете вліво, ось вам автовокзал Двірцевий. А якщо ви підете
Трошки навскіз прийдете через невеличкий скверик, ви вийдете на платний паркінг. Якщо вам потрібно їхати з нами в сторону Закарпаття, в Карпати, то ось тут, як правило, ми робимо посадку. Тут навіть видно два автобуси, які, очевидно, очікували наших туристів. Якщо у вас ще буде трохи часу, і ви не маєте куди його подіти, то до відправки автобуса ви можете посидіти в одному із кафе. Отут найчастіше наші туристи проводять час в ресторації, яка називається «Львівський потяг». Але сьогодні наш шлях піде ось цією дорогою на вихід із вокзальної площі. І ми потрапляємо до приміського вокзалу. Ось гляньте, від головного вокзалу до приміського дуже коротка відстань. Якщо вам потрібно їхати Моршин, Трускавець, то це, власне, звідси ви можете поїхати електричкою. До 150-річчя Львівської залізниці на приміському вокзалі влаштована виставка старої техніки. Ось тут можна побачити старі паровози, можна побачити вагони. Львів часто приймав високих гостей. В 1880 році до Львова приїхав найясніший цісар Франц Йосиф. Ось так його зустрічали на вокзалі. Маємо ще одну картинку, на якій видно Франца Йосифа в супроводі найвищих достойників держави. І тут його вітає намісник Галичини в товаристві членів міської ради. Вийшовши з поїзда на перший перон, ви бачите гострі шпилі костьолу Святої Єлизавети. Цей храм був збудований на початку ХХ століття, і ця будова мала політичне значення. Кожного разу гості нашого міста, приїжджаючи до Львова, бачили купол церкви Святого Юра. А це українська церква. А потрібно було заманіфестувати польськість і католицькість нашого міста. А тому вибрали стиль неоготика, найбільш католицький стиль. Архітектором цього храму був професор Львівської політехніки Теодор Маріан Тальовський, який на конкурс виставив три проекти. Один із них був реалізований у Львові, а другий був реалізований у Тернополі. Храм у Тернополі до нас не дійшов. У 54-му році радянська влада знищила його кількома вибухами мін. Нашому храму пощастило більше. Однак він пережив багато лихоліть. На цій фотографії ви бачите вигляд костьолу Святої Єлизавети в 41-му році, пошарпаний артилерійськими снарядами і бомбами. Тут ви бачите прекрасний портал храму, типово готичний. Ось тут над музичним хором є класична розетка. Вверху скульптурна композиція авторства українського скульптора Петра Війтовича, якого називали Галицьким Фідієм. Коли ви підходите до храму зі сторони вокзалу вдень, ви бачите ось таку картину. Коли ви приходите вночі, ви бачите чудову підсвітку. Храм має дуже гарну ілюмінацію зовнішню. І особливо красиво він виглядає саме вночі. Ось інший ракурс. Прямо картинка з якоїсь казки. Побудова храму зв'язана також із одною трагічною історією. У 1899 році анархіст в місті Женева вбив імператрицю, дружину
Франца Йосифа. Її називали ласкаво Сісі. Її любила вся імперія. Це дійсно була дуже красива жінка, дуже милосердна жінка. І ось львів'яни використали горе імператора на свою користь. Вони вирішили посвятити новозбудований храм, ще майбутній храм, посвятити небесній покровительці імператриці Сісі, святій Єлизаветі, а відповідно звернулися до Франца Йосифа про матеріальну допомогу і, звичайно, її отримали. Храм має чудовий інтер'єр. На цій фотографії ви бачите готичні нервюри, колони. Міжвоєнний період у храмі було встановлено найбільший орган в тодішній Польщі. Він знаходився тут, на музичному хорі. На жаль, радянська влада його знищила, коли під час богослужіння грав орган в костюлі Святої Єлизавети, то чути його було за пів кілометра. В радянський час храм був доведений до знищення, його теж намагалися розібрати, але якось доля лиха його минула, і зараз господарем цього храму є греко-католицька церква. Поруч з храмом святих Ольги і Єлизавети, зараз так він іменується, є пам'ятник Степану Бандері. Постать Степана Бандери викликає різні емоції у різних людей. Але ми вшановуємо Степана Бандеру не на докір нашим сусідам, чи не на зло їм. Для нас Степан Бандера – це є символічна фігура. Він боровся за незалежну українську державу. І незалежну українську державу ми маємо. Він був керівником організації українських націоналістів. Він був також теоретиком, і він, можна був би, так би сказати, був і політичним пророком. Ось що він сказав в 1950 році. Якщо завтра на зміну большевизмові прийде інша форма російського імперіалізму, то він так само насамперед звернеться всіма своїми силами проти самостійності України, на її поневолення. Російський народ, як і досі, буде нести той самий імперіалізм, робити все те, щоб тримати Україну в поневоленні. Слова, сказані 70 років назад, вони є абсолютно пророчі і стосуються нашого дня. Неподалік від церкви святих Олі і Єлизавети знаходиться головна святиня Української греко-католицької церкви. На цій фотографії враження таке, ніби ці два храми стоять одна від одного на протилежних боці вулиці. Насправді між ними кілька сотень метрів. На Святоюрській горі монаше життя було ще в князівські часи. В 1340 році польський король Казимир III спалив монастир на Святоюрській горі. І українці відбудували його в камені, але на середину 18 століття українська громада досягла вже такого розвитку, що могла замовити проект нового храму, і за його будівництво взявся Бернард Меретин. Ось на старій поштівці початку 20 століття ви бачите цей прекрасний комплекс. Головною, але не єдиною спорудою є власне, церква Святого Юра. Довкола неї є П-подібна будівля капітули, палац митрополита, монастирський митрополичий сад і весь цей комплекс оточений оборонним муром. У 2015 році на площі Святого Юра було встановлено пам'ятник митрополиту Андрею до його 150-річчя з дня народження. Фронтони храму, головний фасад, прикрашають скульптури таємничого майстра Яна Георга Пінзеля, про якого ми майже нічого не знаємо. Його називають галицьким Мікеланджело епохи барокко,
Більшість його творів було знищено в період радянської влади. Інтер'єри храму є прекрасний вівтар архітектурної роботи. В лівій наві ви можете помолитися перед іконою чудотворною іконою Матері Божої Теребовельської. В правій наві побачите одну із небагаточисельних копій Туринської плащаниці, а в підземеллі храму в крипті є поховання наших митрополитів. Ось могила Андрея Шептицького, поруч могила Йосифа Сліпого. Митрополит Андрій Шептицький був меценатом українського мистецтва. Він допомагав багатьом українським художникам. Він навіть купив для них будинок неподалік від собору Святого Юра. А це є портрет роботи Олекси Новоківського. З правого боку від входу до храму є пам'ятна дошка про те, що в 1826 році в цьому храмі було вперше виконано на території України реквієм знаменитого Вольфганга Амадея Моцарта під орудою його сина Франца Ксавера Моцарта, який прибув до нас у 17-річному віці в 1808 році, прожив у нас 30 років і залишив помітний слід в музичній культурі Галичини. Період Австрійської імперії був надзвичайно благодатним для розвитку нашого краю. Майже півтора століття перебування у складі Австрійської імперії, автономії, яка називалася Королівство Галичини і Володимирії. Ось є герб Галичини і портрет Франца Йосифа, імператора, який правив імперією 68 років. У 1861 році наші предки дістали право обирати парламент, для якого було збудовано відповідну будівлю. Зараз тут знаходиться головний корпус Львівського університету. Тут засідав Сейм Галичини. Погодьтеся, що ця будівля, напевне, красивіша, ніж будівля парламенту України. Зараз можна побачити інтер'єри. Наш час колись це виглядало трошки інакше, більш розкішно. Зала засідання парламенту. Після розвалу Австрійської імперії будівлю колишнього парламенту віддали під Львівський університет. Ось ви бачите посвячення студентів перед головним корпусом університету. Навпроти є пам'ятник Івану Франку, ім'я якого носить університет. В сторону центру ми можемо пройти однією з найкрасивіших вулиць австрійського періоду, вулиця Січових Стрільців. І отут, з лівого боку, ви можете бачити цікавий для туристів об'єкт – пузата хата на першому поверсі цієї кам'яниці, де можна недорого і смачно поїсти. А ближче до центру, під номером 3, можна пройти у проїзд Крива Липа, де є багато недорогих ресторанчиків. Центральна частина міста – це є та частина, про яку кажуть «місто в мурах». Це є ромб, витягнутий трохи, стороною приблизно 600 на 600 метрів. Головною вулицею нашого міста є проспект Свободи. Ось ви бачите в перспективі проспекту Свободи купол оперного театру. З правого боку відніється костьол єзуїтів. Зараз це є гарнізонний храм військової капеланії Української греко-католицької церкви. Ось так відніється ця вулиця вночі. Тут ми бачимо трошки більше, тут бачимо трошки високого замку, бачимо також вежу Римо-католицької катедри і вежу ратуші. Так ця вулиця виглядала на початку ХХ століття, і зверніть увагу, що ця клумба посередині, вона є і зараз. Ось вона.
та сама клумба. Ось вона. Вулиця формувалася тривалий час. Ось вид цієї вулиці в 1844 році. Після ліквідації оборонних споруд міста центр міста переноситься саме сюди. Тут є місце, де люди виходили на інших подивитися і на себе подивитися. Річка Полтва мала кілька гарних, красивих мостів пішохідних, які з'єднували обидва береги ріки. З часом ріка почала пахнути не дуже добре, бо туди сходиться вся наша каналізація, і ріку заховали в глибокий тунель-колектор. В історичному музеї є картина Генріка Розвадовського «Вид міста Львова у 18 столітті». Це та сама вулиця, проспект Свободи. Тільки отут видно, що на місці вулиці був глибокий оборонний рів, в який було заведено води ріки Полтви. Звичайно, шкода, що не дійшло до нас, майже не збереглися середньовічні фортифікації, розібрані австрійською владою в кінці 18 століття. Проспект Свободи мав різні назви. В польський період це були алеї Яблоновських. Ось скульптура, пам'ятник гетьману Станіславу, Яну Станіславу Яблоновському, перший пам'ятник в Україні, світській особі, знищений, на жаль, радянською владою. Приблизно стояв десь перед оперним театром, перед музеєм, приблизно національним музеєм. Радянська влада збудувала пам'ятник Леніну і назвала проспект проспектом Леніна. Але був період, коли ця вулиця, звичайно, період гітлерівської окупації, називалася, от добре видно, Адольф Гітлер Рінг. Оця скульптурна композиція стояла перед оперним театром. Коли ми виходимо на головну вулицю нашого міста, ми бачимо її головну частину, це є та частина перед пам'ятником Шевченку, який було споруджено у 1992 році до першої річниці Незалежності України. Через 4 роки було збудовано другу частину пам'ятника «Хвиля національного відродження України». На цій фотографії ви бачите вежу Римо-католицького кафедрального собору, вежу ратуші і гарнізонний храм Петра і Павла. Коли ми оглянемося назад, то ми бачимо вулицю, з якої ми вийшли. Вулиця Січових Стрільців і вулиця Гнатюка. І два будинки, які фланкують вхід до цієї вулиці. Їх називають ще банківські ворота Львова. Тому що це були банки, а за ними там були цілі квартали, фінансове серце Галичини, де працювало більше 50 банків. Зараз в цьому будинку продовжує працювати банк, а в цьому будинку Галицької ощадної каси є етнографічний музей. На куполі цього будинку Львівська сидяча свобода. Так її називають львів'яни і туристи. Насправді це є алегорія ущадливості. На місці пам'ятника Шевченку до середини ХХ століття можна було побачити пам'ятник королеві Яну III Собєському. Коли до нас прийшла Червона армія, офіцери і солдати запитували: а кому це такий гарний пам'ятник? І львів'яни відповідали, що це король Собєський. А, король Совєцький. Ну, якщо Совєцький король, то дуже хорошо, пускай стоїть. Ну, на жаль, цей прекрасний пам'ятник помандрував до Польщі пізніше. Отут ви бачите, як він стоїть ще на фоні оперного театру. А так його можна побачити зараз на дров'яному ринку у місті Гданську. Будете у Гданську, знайдіть цей пам'ятник. Якщо ми підемо в південну сторону, то ми побачимо, вийдемо на площу Міцкевича, побачимо один із пам'ятників початку ХХ століття, це є пам'ятник Адаму Міцкевичу. Не все поїхало до Польщі, дещо залишилося в нас, а так можна побачити його трошки ближче.
Тепер ідемо до оперного театру. В радянський час можна було побачити ось таку картинку. Пам'ятник Леніну у Львові було демонтовано в 90-му році, ще при Радянському Союзі. І цікаво, що на демонтаж пам'ятника зійшлося дуже багато людей, які цю подію зустрічали дуже рано. Ленінопад у нас почався ще в 90-му році. Наш час на місці пам'ятника Леніна, точно на тому самому місці, де стояв Ленін, встановлюють різдвяну новорічну ялинку. Різдво у Львові, Новий рік – це справді розкішне свято. Ви можете бачити ходу звіздарів, яка закінчується під ялинкою. Коляда, вертеп, радість. А також вечором погуляти по проспекту на різдвяному ярмарку. Аромат кави, смажених ковбасок, глінтвейну – це все надзвичайно привабливо. Перейти до Львова. Завжди говорили, що Львів має що пити і вміє пити, а також має що чим і чим закусити, і має чим пригостити. Львівський оперний театр є нашою візиткою. Його зображення є на 20-гривневій купюрі. Театр збудували в кінці 19 століття за проєктом Зигмунта Горгулєвського, видатного польського архітектора. Це його лебедина пісня. Коли він прийшов до Львова і показав місце, де має стояти оперний театр, йому сказали, ні, не можна, тут колекторі протікає наша ріка, яка не витримає, колектор не витримає такого навантаження. Чого, сказав Горгулєвський, ми відведемо ріку в сторону, а під театр відведемо могутній фундамент, це є суцільна залізобетонна плита трьохметрової товщини, на якій театр став як на блаті стола. Але львів'яни сумують за своєю рікою Полтвою. Нам дуже не вистачає великої гарної ріки. І ось фантазія художника. Як би могла виглядати ріка Полтва, якби вона існувала на поверхні, а не в каналізації, десь там глибоко під землею. Схоже на Венецію. Такі горбаті мости, яхти, гондоли, які би пропливали річкою. Це є фантазія художника. Оперний театр надихає і художників, і фотографів своєю красотою. Розкішні інтер'єри. Гляньте, як виглядає вестибюль нашої опери. Вхід до партеру з портретом Соломії Крушельницької. Зал для глядачів розрахований приблизно на 1000 осіб. Гордістю театру є чудова завіса роботи Генріка Семирацького. На другому поверсі театру є прекрасне фойє, яке називається «Зеркальний зал» з скульптурою Марії Соломії Крушельницької. Ось фотографія знаменитої української співачки в ролі Чіо Чіо Сан. Оперний театр має чудові скульптурні прикраси. Три ангели вінчують його атик висотою 6 метрів, відлиті у Відні авторства українського скульптора Петра Вітовича. Обійдіть театр зі всіх боків, полюбуйтеся, він прекрасний. Зі всіх боків на нього мило і гарно дивитися. Поруч з оперним театром, ось тут збоку його видно, знаходиться театр, драматичний театр Марії Заньковецької. Він побудований у 1842 році на кошти графа Станіслава Скарбка. Граф запропонував владі Галичини і владі міста якийсь великий проект грандіозний на вибір. І сказав, я можу своїм коштом спрямувати русло ріки Дністер до Львова, щоб через Дністер текла велика, через місто текла велика повноводна ріка. А можу збудувати один з найкращих театрів Європи.
батьки міста пристали на другу, більш реалістичну пропозицію. Болотистий ґрунт на місці низького замку було вбито 16 тисяч дубових свай, на яких постав величезна постала будівля. Навпроти оперного театру, ось тут видно ринок вернісаж, а якщо ви захочете зайти всередину, то ви побачите інтер'єр, який походить з часів гітлерівської окупації. Так, тоді, власне, була проведена реконструкція внутрішніх приміщень театру. Ви можете тут також побачити чудові вистави заньківчан. Вернісаж, який знаходиться перед театром, милує око. Тут можна купити антиквар, можна купити картини. Це ніби безплатна картинна галерея під відкритим небом. Прогуляйтеся, купите чи не купите, але дістанете море задоволення. Також можна купити і вишивки. Кожна жінка, яка одягає вишиванку, без сумніву, підкреслює свою українську красоту. Серцем середньовічного Львова була площа Ринок. Ось ви бачите ратушу посередині площі Ринок. Це вже є четверта будівля по історії міста. Перша будівля була дерев'яна, вона згоріла ще у 14 столітті разом з архівом. Ми втратили багато цінних документів середньовіччі. Потім була збудована готична ратуша. В 16 столітті збудували ренесансну ратушу. От ми маємо її зображення. Але з цією ратушею сталося нещастя. У 1826 році завалилася вежа ратуші. Австрійські власті не стали її відбудовувати. Вони знесли весь будинок і в 1835 році збудували те, що ми маємо сьогодні. Ратуша не сподобалася львів'янам. Сказали, огидний чотирикутник в казенному, класицистичному австрійському стилі з високим демарем. До речі, цей високий демар має чудову оглядову площадку на вершині. Сюди можна піднятися. Це так, якби на 22-й поверх, без ліфта. Ваші зусилля будуть винагороджені чудовими видами, які відкриваються з оглядової площадки. Тут завішані два дзвони, є годинник, а от під тим капелюхом менший дзвін вибиває кожних 15 хвилин удари, а потім після чотирьох ударів, які оголошують рівну годину, б'є великий дзвін. Площа Ринок має чудове оточення з ренесансних і барокових кам'яниць. Це є туристична Мекка. Тут завжди гарно, завжди людно, завжди цікаво. Львів живе своїм життям круглодобово. Тут не може бути такого, що ви прийшли навіть далеко за північ і не бачили велику кількість людей. Ну, звичайно, зараз карантин, зараз ситуація трошки інша. По чотирьох кутках площі Ринок є фонтани, прикрашені скульптурами античних богів. Взимку площа Ринок живе своїм життям. Тут можна покататися на катку, на казанах. Ось тут ви бачите будиночки різдвяного ярмарку. Різдво у Львові чудове. Приїжджайте. Карантин минеться, і ми вас чекаємо у Львові. Наближаються Великодні свята. У Львові їх святкують по-особливому. Центр міста переноситься у Шевченківський гай. Отут ви бачите гаївку. Наша гаївка прекрасно. Збирається багато молоді. Одягають всі вишиванки. Водять хороводи. А на проспекті Свободи
Різдвяний ярмарок, схожий на, перепрошую, Великодній ярмарок, схожий на Різдвяний ярмарок, тільки трошки інший антураж, інші прикраси. А перед оперним театром монтують величезну писанку. Наступають Великодні свята. Цього року ми будемо святкувати її вдома. Але нічого немає довготривалого і вічного, закінчиться карантин. Я запрошую вас приїхати до Львова особисто. І ми з вами помандруємо не по екрану комп'ютера, а побачимо все це наживо. Я бажаю вам доброго здоров'я. Це якраз найбільш актуально на сьогоднішній час. Бережіть себе. Бережіть своїх близьких. Бережіть Україну. Любіть Україну. Приїжджайте до Львова. Ми будемо вас чекати. Ми продовжимо нашу мандрівку по Львову через кілька днів. Можливо, зразу ж після Пасхи. Я покажу вам ще багато гарних, красивих, цікавих куточків нашого прекрасного міста. Доброго всім вам вечора. Успіхів вам і до зустрічі у місті Львові. До побачення вам.